Окраса чернігівських вулиць, візитівка нашого міста та магніт для туристів. Будинки з дерев'яним різьбленням – це уособлення старого Чернігова. Їх дуже багато. Але що ми про них знаємо? Ну, сандрики я знаю, що це таке. Хляби небесні – це круто, да. Проєкт «Дерев'яне мережево Чернігова» покаже 20 історій про архітектурні перлини нашого міста та розповість секрети їхнього оздоблення. Незабаром на телеканалі «Дитинець». Ну, класно, все.